І докладніше про стан мостів в Україні та в столиці поговоримо із Сергієм Деркачем, заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пане Сергію. Слава Україні! Доброго дня, героям слава! В сюжеті ми побачили частину роботи комісії у столиці. Давайте поговоримо за всю Україну. В часи війни мости – це ключовий елемент транспортної логістики. РНБО доручила уряду перевірити, в якому стані вони знаходяться по всій Україні. А чому саме зараз? Питання по мостам, воно не тільки на сьогодні було актуально, воно було актуально завжди. Але сьогодні під час війни ми розуміємо, що при аналізі тієї ситуації, яка сталася взагалі транспортній інфраструктурі, ми маємо зрозуміти, що відновлення країни – це не тільки будівництво, це і забезпечення якісного транспортного сполучення. Якісне транспортне сполучення у нас досягається не тільки дорогами, а і мостами, яких у нас в Україні більше, ніж 28 тисяч. Це величезна кількість мостів. І якщо по автомобільним дорогам якраз робота з аналізом їх стану більш ефективніше проводиться, то зазвичай з мостами ситуація трошки гірша, тому що мости дуже складні споруди. Це не тільки асфальтне покриття, це і якраз те, що утримує міст, конструкції, які утримують міст. І їхнє утримання, вони абсолютно різного типу, різного виду, різного характеру. Вони потребують постійної уваги щодо їх утримання. Інформації загальної в країні щодо стану всіх мостів немає і не було. Тобто за аналіз стану відповідають балансоутримувачі, тобто ті органи, які відповідають фактично за, де на балансі в них знаходиться конкретний міст. У нас це можуть бути органи місцевого самоврядування, наприклад, конкретний населений пункт. Це можуть бути служби автомобільних доріг, раніше зараз це служби відновлення, агентства відновлення. І так само це може бути, наприклад, якщо це залізничні мости, це може бути Укрзалізниця. І якщо так само це обласна військова адміністрація, може бути на балансі обласної військової адміністрації. Це ті якраз суб'єкти, які відповідають за утримання мостів. Єдиної якоїсь бази, яка мала би узагальнену інформацію про стан мостів, немає. І ми якраз хочемо для того, щоб наповнити базу і створити таку базу з інформацією, і бути впевненими, що країна забезпечена транспортно, логістично, ми маємо якраз оцю інформацію зібрати, як спочатку, а потім вже думати, що з цим робити, з тими конкретними проблемними мостами, які у нас є. А вже є результати з інших регіонів чи лише в столиці? Якщо є, то які? У нас, як я вже сказав, в Україні 28,5 тисяч мостових споруд. На сьогодні ми отримали інформацію про 23 тисячі мостів в Україні з різних регіонів України. В загальному в нас десь близько 10% мостів по країні, це середня цифра, знаходяться в аварійному стані. В Києві така цифра трошки вища, 15%. Ми досі чекаємо в основному ще інформацію від органів місцевого самоврядування, від конкретно міст, які мають до середи надіслати нам всю інформацію. І ми плануємо, що до кінця тижня в нас вже буде вся інформація зібрана про те, в якому стані в нас знаходяться мости. Інше питання, що та інформація, яку присилають балансоутримувачі, вона не завжди актуальна і не факт, що вона відповідає дійсності. Для цього і працює комісія. Чому я про це говорю? Тому що ті дані, які присилають балансоутримувачі, вони ґрунтуються на оглядах і обстеженнях, які проводилися останній раз. Щодо деяких мостів огляди і обстеження проводилися досить давно, наприклад, 5 років тому. І ситуація з 5-річної давнини по сьогодні могла дуже сильно змінитись. Тобто стан, в якому він був після огляду або обстеження 5 років тому, цей міст конкретний, за 5 років міг прийти в абсолютно гірший стан і стати непридатним абсолютно до експлуатації. Але документально такої інформації не буде. Тому перше завдання комісії – це якраз отримати зі всієї України інформацію про те, що який зараз стан мостів відповідно до тих документів, подивитися, де не робилися огляди і обстеження мостів найближчим часом,
і запланувати такі огляди і обстеження для того, щоб в країні у нас була актуальна інформація щодо стану кожного мосту. Пане Сергію, от до того, як розпочали ревізію, яка ж інформація була, можна сказати, де найгірша ситуація, в якому регіоні, місті? Не можна сказати, де найгірша ситуація. Чому? Тому що, знову ж таки, різні балансоутримувачі і різна інформація, різну інформацію ми отримуємо від різних, умовно, суб'єктів, які відповідають за конкретні мости. В конкретному там місті може бути там один міст в хорошому стані, інший міст в поганому стані. Але питання навіть не стільки в конкретному регіоні, питання якраз ще виникає щодо важливості кожного мосту. Тому що по кількості в нас може бути там умовно 10 мостів не в працездатному стані, але конкретно ці мости, вони є невеликими, вони не забезпечують таку дуже важливу життєдіяльність для конкретного навіть регіону або країни в цілому. Інтенсивність руху на цих мостах може бути невеликою. Тому по кількості, можливо, там 10 мостів там, в одному регіоні звучить в непрацездатному стані, звучить не дуже приємно. І, звісно, всі мости мають бути в працездатному стані, вони мають бути доглянуті. Але, звісно ж, найбільша увага наша зараз має бути прикута до мостів, які є найбільш інтенсивні і які є позакласові. Позакласові мости – це ті мости, які є фактично довгими, це там 300 метрів і більше. Це ті мости, які фактично через великі українські зазвичай річки, які дійсно є такою транспортною артерією, і без них у нас ні логістичні, ні гуманітарні, ні військові шляхи не будуть забезпечені. Давайте і у підсумку. Коли отримаєте висновки цієї комісії, що далі? Ви кажете, що мости дуже складно лагодити. То що будете робити? І, до речі, скільки триватиме інспекція? У нас робота комісії ще запланована, відповідно до рішення уряду, на 2 місяці. За цей період часу ми плануємо зібрати повну інформацію про всі мости в Україні. Пріоритет – це не тільки просто зібрати інформацію з регіонів, а забезпечити зараз огляди у всіх регіонах України мостів, які є зараз в аварійному стані, перше, які є критичними для України в частині інтенсивності. Друге – забезпечити разом з балансоутримувачами проведення оглядів і обстежень, тому що це трошки різні процедури. Огляд – це такий поверхневий огляд, обстеження проводиться зі спеціальними експертами, спеціальними інструментами, досить детально по кожній частині мосту. І після обстеження дається вже конкретний акт, який, на підставі якого готується і план заходів. Тому ми хочемо отримати актуальну інформацію по кожному мосту, провести огляд обстеження там, де вони не проводились, або вони проводились давно, і спланувати конкретний план заходів по кожному мосту і дати завдання кожному балансоутримувачу з конкретним планом заходів, як фактично привести мостові об'єкти в Україні до робочого стану. Зрозуміло, що, можливо, фінансове положення балансоутримувача не дозволить відразу відремонтувати всі мости. Але питання перше – це не тільки не повністю відремонтувати, але хоча б утримувати і забезпечити не продовження руйнування або так мінімізувати ті там корозії або ті, скажімо так, проблемні моменти на конкретному мосту, щоб далі ця історія з руйнуваннями не розвивалася. Ось, тому це перше завдання. Ну і, звісно, критичні мости для країни потрібно реконструювати, ось, ремонтувати, над чим ми і будемо займатися в частині пріоритизації і роботи разом з балансоутримувачами для того, щоб створити відповідні документи для розробки проектної документації і для закупівель конкретних робіт. Якщо йдеться про мости стратегічного значення, то все одно буде фінансування з місцевих бюджетів?
Це залежить від балансу утримувача, тому що в нас деякі мости величезні, вони є на балансі, наприклад, там міста Києва, да, або там міста там Полтави, наприклад, або на міста іншого, Черкаса, наприклад. А деякі мости є на балансі агентства відновлення, деякі мости є на балансі Укрзалізниці. Тому відповідно до з кожним балансоутримувачем будемо проводити роботу для того, щоб подивитись, яке фінансування виділялось. Це ще теж дуже важливий момент для комісії перевірити, що виділялось в частині фінансування для ремонту і утримання цих мостів. Чи була зроблена робота відповідно? Чому кошти, які виділялися в цей період часу, не були якісно використані саме для утримання цього мосту, і ніяка робота мосту не отрималась? Тому що це абсолютно неефективне використання коштів, і це бездіяльність тих органів, які відповідають за мости. Зараз побачимо, які є кошти виділені конкретно на мости на сьогодні, чи цих коштів достатньо. І будемо вже говорити з конкретним балансоутримувачем про ті потреби в фінансуванні для того, щоб забезпечити роботоспособність кожного мосту. Пане Сергію, я вам дякую за те, що доєдналися, і за ваші відповіді. Це був Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури.